Хто повинен платити за розподіл газу? Якщо ваша оселя газифікована та у будь-який момент ви можете використовувати блакитне паливо, тоді щомісяця сплачуєте за розподіл газу відповідно до фактичних обсягів споживання та тарифу. Якщо ви новий споживач або не користуєтеся газовими приладами, але приєднані до газових мереж, плата за розподіл газу нараховуватиметься за мінімальними обсягами споживання. Дані норми встановлені національним регулятором. Які терміни оплати послуги? Сплачувати за послугу розподілу газу варто до 20-го числа включно того місяця, в якому надається послуга. Даний термін визначено типовим договором розподілу природного газу, який затвердив національний регулятор. Які способи оплати? Сплатити за послугу розподілу газу можна у касах банків, відділеннях Укрпошти, мобільних додатках «Приват-24» та «Ощад», терміналах «Ізіпей» та через термінали самообслуговування. Також споживачі газу мають можливість легко та швидко, в один клік, оплачувати послуги з розподілу газу через особистий кабінет.